Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Тетяна Будна, англійська мова, 4 клас. Сьогодні ми з вами візьмемо до уваги уроки 6 listening та 7 reading. Справа в тому, що перше завдання, друге завдання ми на цьому уроці з вами зробимо там, де listening, аудіювання. Ось з завданнями 3-4 проблема буде, тому що у мене немає аудіотреку. Якщо навіть я б завантажила його зараз на свій телефон, все одно я не можу чомусь відкрити архів. Тому справа в тому, що ми не можемо зараз виконати вправу 3 і 4. Можливо, після того, як я запишу це відео, можливо, я знайду варіант того, як це зробити, вправу 3, 3 і 4. Ось, тому одразу прошу вибачення за те, що цей матеріал сьогодні у цьому відео я не зможу з вами розібрати. За робочим зошитом, звичайно, ми з вами зробимо завдання усі, але тут, на жаль, у мене немає можливості це зробити. Reading ми з вами прочитаємо, розберемо, дамо відповіді на питання. Це не проблема. Ну, добре, почнемо тоді з аудіювання. Вивчимо нові слова хоча б зараз. Потім, після того, як я запишу це відео, можливо, я знайду можливість якимось чином все ж таки прослухати аудіоскладову. І так, task 1, listen and repeat. Послухай, повтори. Eat noodles, їсти лапшу. Make a wish, загадувати бажання. Pull on the ears, ну, тягти за вуха. Blow out the candle, задувати свічку. Окей. Okay. Eat noodles. Make a wish. Pull on the ears. Blow out the candle. Great. Слова нові вивчили, запам'ятали. Вправа друга. Listen and repeat. Look and read. Продовжуємо з вами вчити неправильні дієслова. Make – робити. Made – зробив. Find – знаходити. Found – у минулому знайшов. Blow – дути, blew – дув. Ну, blow – задувати, наприклад, blow out, blew out буде. Давайте тепер прочитаємо ці слова у реченнях. I made a wish and blew out the candles on my birthday cake. Я загадав бажання і задув свічки на моєму тортику з нагоди дня народження. Did you find a coin in the cake? Чи знайшов ти монетку у тортику або у тістечку? Yes, I did. I was happy. Так, я знайшов, я був щасливий. Дивіться, якщо у нас є did в питанні, то тоді слово, неправильне дієслово, ми пишемо в минулому часі у початковій формі. За наявності слова did. Did – це допоміжне дієслово. Ми це, про це вже з вами говорили на першому уроці, здається, з цієї теми. Окей, далі у нас йде завдання listen and tick the answer. Зараз це завдання, знову ж таки, говорю, що виконати ми не в змозі, саме через технічні мінуси. Давайте з вами спочатку розберемо його. І так, what country is the tradition from? З якої з країни ця традиція? І так, ось у нас традиції, це у нас країни. Ukraine, India, China, Китай, England, Англія, Аргентина, Аргентина. Pull on the ears, тягти за вуха. Give out chocolates, роздавати шоколадки. Blow out the candles, задувати свічки. Bake a cake with coins, пекти тортик з монетками. Eat noodles, їсти лапшу. Wear colorful clothes to school, одягати різнокольоровий одяг до школи. Отже, після прослуховування ми мали б зрозуміти, з якої країни яка ця традиція. Ну, я ж кажу, що якщо я зможу прослухати, я потім залишу вам в описі або в коментарях під цим відео свої відповіді. Домовились? Ну і вправа четверта, відповідно, пов'язана з правою третьою. Необхідно дати відповіді на питання. What do they do at their birthdays? Що вони роблять на свої дні народження? Correct the sentences. Відредагуй речення. Тобто, в реченнях є помилки, які ми мали б відредагувати, знаючи про традиції кожної країни, які ми поки що не знаємо. Давайте просто прочитаємо зараз ці речення, щоб знати їхній зміст. People from China eat rice. Люди з Китаю їдять рис. Ну, можливо, тут нічого не треба редагувати.
Kids from India wear colorful clothes to school. Діти з Індії одягають різнокольоровий одяг до школи. In England, mothers bake a pie. В Англії матусі печуть пиріг. Ukrainian kids make their birthday cakes. Українські діти виготовляють свої тортики до нагоди дня народження. Ну і права п'ята. Say what you usually do at the birthday party. Розкажи, що зазвичай ти робиш на свою вечірку, на своїй вечірці з нагоди дня народження. So, do your parents pull on the ears? Чи твої батьки або do your friends pull on your ears? Чи твої товариші тягнуть тебе за вуха? So, do you give out chocolates? Чи роздаєш ти солодощі, шоколадки? So, do you blow out the candles? Можливо, ти задуваєш свічки? So, does your mom bake a cake with coins? Чи твоя матуся пече тортик з монетками? So, do you eat noodles? Чи їсти ви лапшу на день народження? So, do you wear colorful clothes to your birthday? Do your friends wear colorful clothes to your birthday party? Дай відповідь на питання, чи одягають твої друзі щось різнокольорове, так? Таке красиве на твою вечірку з нагоди дня народження. Ну що ж, розкажи про це. А ми переходимо до наступного уроку, lesson 7, reading, читати будемо. І так, read the, and label the pictures. Прочитай і підпиши малюнки. Текст називається «A trip to Kyiv» – «Подорож до Києва» by Артем Коваленко. Отже, хлопець написав, так, Артем Коваленко, про свою подорож до Києва. Great. So, last Sunday we went to Kyiv with my family. Минулої неділі ми поїхали до Києва з моєю родиною. So, we had a lot of plans. У нас було багато планів. First, we visited the botanic gardens. Спершу ми відвідали ботанічні сади. Next, we went on a boat trip along the Dnieper River. Потім ми поїхали на екскурсію човном вздовж ріки Дніпро. Then we went on a tour of the Dynamo football stadium. Потім ми пішли на екскурсію до стадіона, футбольного стадіона Динамо. After that, we went to the Globe Center. Після того ми пішли до центру Глобус. I wanted to buy presents for my grandma and my grandpa. Я хотів придбати подарунки для моєї бабусі і дідуся. Finally, we went to the Burger Farm because I like hamburgers there. В кінці кінців ми пішли до бургерної ферми, тому що мені там подобаються бургери. Ну що ж, давай з тобою підпишемо тепер, що ми відвідали. І так, це у нас The Botanic Gardens, це у нас ботанічні сади, як ми бачимо на малюнку, так? Далі, це у нас The Dnieper River, ріка Дніпро. The Burger Farm, The Burger Farm. Далі, The Dynamo Football Stadium, The Dynamo Football Stadium, розташований ось тут. Ну і Globe, де воно тут було, Globe? Globe Center. Ось The Globe Center. Підпиши, будь ласка, відповідні малюнки за текстом. Вправа друга. Read again, match the questions and the answers. Прочитай знову, поєднай питання і відповіді до цих питань. Where did they go? Куди поїхали? Куди поїхала родина хлопця? See, правильна відповідь, to Kyiv. When did they go on a trip? Коли вони поїхали? Last Sunday і минулої неділі. How many places did they visit? Скільки місць вони відвідали? So, a lot, багато. Why did they go to the Globe Center? Чому вони пішли до центру Глобус? To buy presents, аби придбати подарунки. What did they do in the Burger Farm? Що вони робили на бургерній фермі? Had dinner, вони вечеряли. Окей, ну а тепер у парах вправу три виконайте, поставте питання і дайте на них відповіді. Ну а зараз переходимо до нашого робочого зошиту. І так, у робочому зошиті, здається, якщо я не помиляюсь, сторінка 51, так?
Итак, Unit 8, Free Time, Lessons 6-7. Мы с вами сьогодні розібрали подвійний урок, 6-7, тому маємо право розібрати повністю цю сторінку. Итак, Task 1, Choose the correct answer. Обери правильну відповідь. Итак, Eat noodles or eat cakes. Cakes. На цьому малюнку хлопчик eat noodles, їсть лапшу. Make a dish or make a wish. Make a wish. Загадувати бажання. Pull on the ears or pull on heads. Pull on the ears. Тягнути за вуха. Blow out the candle or blow out the candies. Blow out the candle, of course. Задувати свічку. Поставте галочку ось тут. Task 2. Write questions. Запишіть питання. Susan made a wish. Susan загадала бажання. What did Susan make? What did Susan make? Коли у нас питання, то тоді слово made знову повертається до початкової форми. What did Susan make? Frank blew out 10 candles. Frank задув 10 свічок. How many candles did Frank blow out? Ще раз. Blew out переходить знову в початкову форму. How many candles did Frank blow out? Скільки свічок задув Френк? Наступне. Gregory found a coin in the pie. Gregory знайшов монетку в пирозі. What did Gregory find in the pie? Що знайшов Gregory у пирозі, так, в своєму? Тобто я поставила питання до слова coin. Ще раз. What did Gregory find? Що Gregory знайшов? What did Gregory find in the pie? Що знайшов Gregory у пирозі? Отже, find, found. У питанні слово found знову переходить в find. І останнє. Helen had a balloon party. У Helen була вечірка з кулями. So, who had a balloon party? У кого була вечірка така? Замість слова Helen просто пишемо who, W-H-O. Who had a balloon party? І знак питання. Okay, well done. Якщо виникають питання якісь, будь ласка, ставте їх у наших коментарях. So, arrange in the logical order. Поставте у логічному порядку. І так. Необхідно розставити ці речення, щоб утворили текст. Давайте спочатку прочитаємо ці речення в тому порядку, як вони тут стоять, і перекладемо. І так, first we visited the museum. Спершу ми відвідали музей. Finally we went to McDonald's. В кінці ми пішли до McDonald's. After that we went to the zoo. Після цього ми сходили в зоопарк. Then we went on a tour to the Botanic Gardens. Потім ми пішли на ботанічні сади на екскурсію. Next we went on a boat trip along the Dnieper River. Далі ми поїхали на екскурсію вздовж річки Дніпро. Ну, перше це буде first, звичайно. One. First we visited the museum. Then we went on a tour of the Botanic Gardens. Це може бути другим. Next we went on a boat trip along the Dnieper River. Потім ми поїхали на екскурсію вздовж ріки Дніпро. After that we went to the zoo. Після цього ми пішли до зоопарку. Ну і finally це має бути в кінці вже, так? Finally we went to McDonald's. Користуючись цими вводними словами, ми з вами розставили у правильному порядку наші
речення так у тексті. Подивіться ще раз. First, потім next, потім then, after that. Ну, я гадаю, що тут деякі варіанти можуть, звичайно, змінюватися місцями, так? Головне, що first має бути на початку, finally – точно в кінці. А отут всередині це вже є слова-лінкери. Лінкери – це те слово, яке поєднує, вводить наступне речення до тексту. Лінкери – це слова, які слугують для того, аби утворити цілісний текст. Не просто тезовий, так, а цілісний. Окей, okay, so that's all for today. На цьому це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye.